Сьогодні у Сумському госпіталі вручили нагороду учаснику збройного конфлікту на території Донецької області. Президентську медаль Ігорю Лугіні вручили в палаті, де він проходить реабілітацію після поранення. Обустраю свою позицію, потім хлопок, ну там снайперська пуля прилетіла. А я якось і не панікував. Ну, страна потерпає такий. Скрут на минуті я що. Я мужич, мужчина, я должен захищати страну свою. Я прийшов захищати її. Це дуже вдячний, що він так заслужив, завоював награду. Був призваний у 2014 році під час мобілізації на службу за контрактом до 91-го окремого полку зв'язку, який дислокується в містах Тирка. Після чого він продовжив свій путь 53-та, 54-та бригада, а також останні місця його служби 57-та бригада, де він отримав поранення під Бахмутом, за що за поданням керівництва 57-ї бригади був нагороджений медаллю президента України «Захисника вітчизни». З-під куль Ігоря витягли товариші 31 січня 2017-го. Останній рік для нього – це історія реабілітації після поранення. Тяжелое огнестрельное ранение. Унес с повреждением спинного мозга. Порез нижней половины туловища. Сейчас он у нас находится на реабилитации. И сейчас мы его подняли, он уже сам поднимается, садится. Его нужно отправлять на реабилитацию в специальные центры. В первую очередь Израиль или Италию, где его научат становиться на ноги. Будет решаться вопрос об оперативном лечении на спинном мозге. Это выполняют только в условиях клиник Японии. Може бути і в Германії. Пройдуть там 2 роки, 3. Родні то завжди будуть пам'ятати, а от государство то забуде. Ігор повинен отримати грошові компенсації за поранення з державного та з міського бюджетів, допомогу на лікування, пенсію за інвалідністю, а також право отримати житло за відповідною державною програмою. Місяць-два і буде розгляд комісії, і далі вже буде здійснена виплата. Потім дається рік на придбання житла. У цей період вимушеної нерухливості Ігор опанував новий вид діяльності, почав вишивати. Вдома вже є кілька власноруч виконаних картин. Він мріє одужати та взяти на руки свого сина, якому всього кілька місяців. Танк підогнати до моєї квартири і поїдемо туди, хоч навіть на коляски. Тримайся, кажу, і займайся собою. Нормально. Ну, тримайся, тому що хочеться, щоб ти дітей сіно поставили. А ще з танка стрільним хотів. Олена Рашевська, Віктор Лапченко. На часі новини.